Коломийський сміхованець Микола Кавацюк разом із своїми колегами вже вкотре проводить благодійні концерти. Цього разу у драматичному театрі збирали кошти для воїнів АТО. Скільки вдалося зібрати та кому передадуть пожертву, дізнавався Богдан Малецький. Слід зазначити, що районний відділ культури постійно проводить благодійні заходи. Цього разу в драмтеатрі збирали гроші для воїнів АТО. Микола Кавацюк запросив на концерт своїх друзів, талановитих артистів Коломийщини. Каже, що робитиме такі заходи і надалі. Це одна з акцій, яку традиційно проводить відділ культури районної державної адміністрації. Вона у черговий раз має на меті підтримку наших воїнів АТО. І сьогодні ми будемо збирати кошти для наших поранених бійців, а також теплі речі для тих, хто зараз ще знаходиться там на сході України. Попри все, що війська ніби мали би бути відведені, тим не менше хлопці поки що додому не повертаються. І зима обіцяє бути холодною, тому ми сподіваємося, що ми зможемо якось таким чином їм допомогти. А того дня на сцену обласного академічного драматичного театру вийшли Василь Свищук та Жанна Романюк. Їхні пісні не залишали нікого байдужими в залі. Віртуозною грою тішив всіх присутніх Василь Кавацюк. Ведуча концерту Наталія Терновецька раз по раз нагадувала про головну мету дійства. А сміхованець Микола Кавацюк дарував присутнім у залі гарний настрій. За час концерту вдалося зібрати понад 1000 гривень. Гроші в разі потреби будуть передані на лікування поранених. Найбільше долучилися культпрацівники та студенти педколеджу. Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Подіянтика».